Водії та перехожі постійно нарікають на стан українських доріг. Звинувачують президента, уряд, мерів, олігархів і кандидатів, які обіцяли і не виконали. Але хто ж насправді відповідає за стан українських доріг? Загальна протяжність доріг в Україні – близько 430 тисяч кілометрів. Сюди входять дороги державного, місцевого значення, а також вулично-дорожні мережі міст та сіл. Останні мають найбільшу протяжність – майже 250 тисяч кілометрів. І ремонтуються вони за рахунок органів місцевого самоврядування. Тобто за дорогу у вашому місті чи селі, якою ви щоденно їздите на навчання чи роботу, відповідає безпосередньо керівництво вашого міста, села чи громади. Але схема роботи не така проста, як здається. Спочатку місцева рада затверджує бюджетну програму. Виходячи з визначеної у ній суми, складається перелік доріг, які потребують першочергового ремонту. Потім проводиться тендер на виконання робіт, і вже після цього етапу дороги можна ремонтувати. Якщо вулиця чи дорога є частиною дороги державного значення, то ремонт співфінансується. Тобто місцева влада передає гроші обласній службі автомобільних доріг, яка і проводить тендер на виконавця робіт. Ще є місцеві дороги. Їх аж 123 тисячі кілометрів. Дороги місцевого значення з'єднують між собою села і села з районними центрами. За ці дороги відповідає керівництво конкретної області, а фінансуються вони здебільшого з Державного дорожнього фонду. Адже 35% бюджету цього фонду призначено саме для місцевих доріг. Проте сюди виділяється ще й місцевий бюджет. Це пов'язано з тим, що коштів з держбюджету не завжди вистачає на повноцінний та якісний ремонт. Гроші з Державного дорожнього фонду розподіляються між областями пропорційно протяжності доріг місцевого значення. Але для складання списку доріг, які треба ремонтувати, використовуються звернення представників місцевої влади. Потім перелік узгоджується з Укравтодором та Міністерством інфраструктури. Лише після узгодження усіма структурами можна починати ремонт. Пріоритети по ремонту встановлюються обласними державними адміністраціями. А що з державними дорогами? До них належать міжнародні, національні, регіональні та територіальні дороги. За них відповідає Укравтодор, а фінансуються вони з Державного дорожнього фонду. За протяжністю вони займають трохи більше 46 тисяч кілометрів, найменше з усіх видів доріг. Однак на них йде аж 60% бюджету дорожнього фонду. Такий розподіл коштів пояснюється тим, що дороги державного значення важливіші для економіки країни та транспортної системи в цілому, та й інтенсивність руху на них набагато вища. Але звідки ж беруться гроші на ремонт доріг? Кошти на ремонтні роботи виділяються з Державного дорожнього фонду, який почав працювати у 2018 році. Бюджет фонду формується з акцизного податку на пальне та авто, ввізного мита на нафтопродукти, транспортні засоби тощо, плати за проїзд дорогами великогабаритного транспорту, плати за проїзд платними дорогами державного значення, плати за передачу доріг в оренду або концесію та кредитів, отриманих від іноземних держав або міжнародних фінансових організацій. Хто виконує ремонт? Після того, як визначено, яким дорогам потрібен ремонт, проводяться тендери. Замовником ремонту для доріг державного значення є Укравтодор. Для місцевих – місцеві ради та адміністрації. Виконавці ремонтних робіт – державні чи приватні компанії, які обираються через електронну платформу «Прозоро». Перевірити, скільки грошей виділено на ремонт доріг у конкретній області, які тендери оголошуються та чи виконується робота відповідно до графіку, можна на цих сайтах. Активні лінки під цим відео.